Я дуже вдячний вам за те, що ми можливі сьогодні поспілкуватися. Також хочу подякувати за всебічну допомогу вашої гуманітарної вантажі, які надавали, і ту допомогу, яка була вкрай необхідна нам під час повномасштабного вторгнення, нам, нашим людям, нашим громадянам, нашим дітям. Ця робота у гуманітарному напрямку триває вже 2 роки, і ми будемо продовжувати працювати у цьому напрямку, бо ми розуміємо, наскільки це є важливим і нагальним питанням наразі. І зараз ми також розпочинаємо більш активну роботу у напрямку, ми його називаємо відновлення. І це те, що ми хочемо обговорити з вами більш детально сьогодні. І велику частину цього проєкту в Одесі саме займатиме питання щодо захисту прав дітей. Для ЮНІСЕФ це також не робота, це місія покращувати життя та умови життя дітей. Дякую вам за вашу роботу. Я гадаю, що разом ми зможемо розпочати цей проєкт з самого початку і довести його до кінця. Thank you.